ну був шок на початку питання. Я думаю, так, а як я буду працювати вчителькою тут? А далі я кажу, бонжурне, мадам, гарно. Я взагалі не розумію, це ультразвук був. Нафіга мені ця французька мова? Що я оце вчу, мене батьки заставляють? Ну і, до речі, те, що я знаю теж його за гроші. Людина на мене підписана, дивиться все на світі, а потім каже, ви вчитель взагалі якої мови? Хочеш з канадським паспортом в аеропорту проходити поза чергою? Всіх вітаю на своєму каналі Дівчачий Вайб. Це канал, де ми говоримо про життя, про саморозвиток, мотивацію та справжні історії, які надихають. Сьогодні в нас особлива тема для тих, хто нещодавно приїхав в Канаду, а саме в провінцію Квебек, або планує приїжджати в майбутньому. Ми будемо розбиратися в французькій мові в Квебеці, таємницях іспиту ТЕФАК. А допомагатиме нам у цьому Людмила Шаблевська, дипломована викладачка французької мови з понад 20-річним досвідом роботи. Вона працювала як з дітьми, так і з міжнародними компаніями в Канаді, а останні роки підтримує іммігрантів у підготовці до іспиту ТЕФАК. Готуйтесь почути багато корисного, цікавого, дізнатися про поширені міфи та фейли, а ще трішки посміятися. Бонжур, Людмила. Бонжур, Діана. Дякую, що завітали сьогодні до мене. Дякую, що знайшли час. Ви маєте чудову репутацію в місті Монреаль, і я впевнена, що багато вже хто з вас знає, знайомий з вашою діяльністю. Але особисто для мене дуже цікаво дізнатися, як у вас виникла любов до французької мови. Це мова любові, романтики, сама красива і малозвучна мова, звичайно, після української. І що вас саме надихнуло пов'язати життя з французькою мовою? Ну, дякую за запитання. Історія дуже банальна. Мене надихнув випадок. Я випадково почала її вчити в школі, я випадково потрапила в педагогічний інститут. Все дуже випадково, але, ну, бачите, як випадок вирішує долю. У мене з моєї групи з інституту тільки 2 людей пов'язані з освітою, решта покинула це все. Тому кохання не було, це була доля, яка вела мене тут і привела до Квебеку в ітозі. Тобто освіту ви обрали не за покликанням, так сказати, душі, а от просто... чесно, да. Скажу правду, де було легше поступити. Це було так. І ви закінчили Драгоманова університет, це педагогічний, класно. Так. Я, до речі, також навчалася там. Боже! Тільки вивчала англійську мову. Супер. Зараз ви знаходитеся в Монреалі уже скільки років? 9 років. 9 років. Як ви пристосувалися до французькомовного середовища? Розкажіть, будь ласка. Ну був шок на початку. Пристосувалася це вже я, напевно, зараз. А я пам'ятаю, перший шок – це мене зустрічали друзі в аеропорту, і мене посадили в машину до Квебекуа, тому що я розмовляю французькою, моя сім'я ні, вони поїхали в іншій машині з українською дівчинкою. І я щось питаю, таке якесь питання, там, як твоя жінка Таня? А він каже, а? І я кажу, окей, та фам Таня ça va bien. Я бачу, що він не розуміє загального питання. Я думаю, так, а як я буду працювати вчителькою тут, якщо питання з 3 слів квебекуа я не зрозумів взагалі. Тобто, ну таке, на початку в мене був шок. Мене ніхто не розумів, я їх не розуміла, ну так ми і працювали. Якщо вже у вас був шок, то що сказати про наших новоприбулих іммігрантів, да, був шок, які так. Взагалі, можливо, ніхто не знав мови. Да. Ви зараз викладаєте професійно французьку мову для іммігрантів, для новоприбулих. І ще, крім того, ви вчитель на францизасьйоні. До речі, хто не знав, тому що я особисто не знала. Для мене це був шок. Перш за все, я вчитель францизасьйон у вільний час. Так, звичайно. Чи траплялись у вас, можливо, якісь моменти на заняттях, можливо, на тому ж самому францизасьйоні, чи особисто на приватних заняттях з студентами, коли студент каже щось французькою, а ви не знаєте, як це пояснити? Можливо, якісь факапи були? Ну, факапи, у мене складається я, напевно, буду на пенсії, то книгу напишу з цього, тому там щось цікаве відбувається завжди, але найулюбленіше це коли, якщо людина каже якусь бетіз, якщо вона каже якусь дурницю і не розуміє цього. Тобто мені пропонували переспати декілька разів, але людина не розуміє, що це про секс, да? Він просто переплутав дієслова. Мене називали тою частиною, на якою ми сидимо зараз з вами, да? Діана, філейною частиною нашою. Да, людина сама теж не розуміє, чого я тут заходжуся сміхом, він каже слово попа, але не цензурно, не попа, гірше, да, французькою. Я сміюсь, потім виправляю, людина там червоніє, але це непогано, тому що коли людина почервоніла і там вмерла з сорому біля мене, вона запам'ятає і більш такого не робитиме з носіями. Зі мною окей, я б це переживу, але з носіями такого краще не казати. Не пропонувати спати, ні називати їх. І ви можете безпосередньо напряму сказати, та, ви сказали мені там... Звісно, кажу, так, тільки що ти мені запропонував переспати. О, декскюзе, я це переживу, але атенсіон. Хтось скаже, окей, я згоден, да, з носіїв.
Да? Ах, бідні студенти, мені їх трішечки жалко, тому що вони Ще ніхто не вмер. паніку таке. Все Тому добре. що якби мені зробили таке зауваження, так, він так неловко, вибачте, Нічого, я не знаю цю мову. Нічого, посміялися, йдемо далі, нічого страшного. Давайте поговоримо про сам ТИФАК, про сам іспит. Для когось це мрія, яка не здійсненна, для когось це просто по щелчку пальця можна зробити і швидко справитися з цим іспитом. Без підготовки взагалі реально скласти іспит ТИФАК? Зустрічне питання. Ідеш в казино перший раз, реально виграти? Треба Чого? Будь ласка, можна, шанс є, да, або виграєш, або не виграєш. Так само і з цим. Можна здати, якщо пощастить, якщо там зорі стануть, да, там ти вже гарно розмовляєш, бо жив там у Франції, екзаменатор якийсь лінивий тобі не задає дурних питань, якийсь легкий анонс, можна. Але кого влаштує йти і ризикувати, тому що ти платиш за екзамен гроші. Хочеться йти, знати, що я точно здам. Тобто, не готуючись можна, а можна і не здати. Треба, мабуть, знати специфіку самого екзамену. Людина себе краще почуває, коли знає, що там буде, правильно? Будь-куди ми йдемо, ми хочемо знати, що там буде відбуватися. Тобто, наприклад, я не знаю, є такі взагалі ж люди, які самостійно готувалися, до вас прийшли, наприклад, лише на декілька консультацій і після цього відразу здали іспит? Да, ось у мене нещодавно остання людина, яка здала, вона була в відпустці, вона мені там, будь ласка, одну консультацію всього взяла, боялася, стіснялася, не знаю, де вона навіть вчилася, не французасьйон. Одна консультація, я їй просто структуру зробила, і ось у мене ось останнє, що я пустила в сторіс, це її диплом, у мене руки трясуться, я плачу, у мене Б2, можна. Але до того треба гарно працювати і мову вивчити. Класно. Якісь кумедні фейли студентів, не знаю, під час підготовки, під час самого вивчення, на екзаменах, можливо, на іспиті? Я можу розказати теж, це в мене завжди якийсь сексуальний підтекст десь з цими студентами. Ось щодо ТИФАКу там дуже не розженешся, але коли я була на французасьйоні, викладала, мала контракт в центрі, то в мене там була одна дівчинка, вона з Ірану, тому я можу спокійно про неї розказувати, навряд чи вона буде це дивитися. І це взагалі був, звісно, цирк, вона здавала екзамени, треба було на екзамені поназивати частини тіла свої. Ось, а вона там на англійську розмовляє, там персидською, чи яка там мова називається, і французьку тільки вчить. І я ж перевіряю, кажу там, зігни ногу, там, покажи де ніс, потім кажу, підніми руку, а рука буде бга, ле бга. В її голові щось таке клацає, вона думає, що це треба зняти бюстгальтер. І вона каже, бра, тому що англійською, да? Каже, ви хочете, щоб я бра? Я кажу, особливо на екзамені, не треба мені це робити в центрі, де люди і вчителі, не роздягайся. Кажу, ти що, бра, це тут. Тобто, якби вона не перепитала, почала роздягатися. Це кумедно, це правда. Цікаво бути вчителем, правда? Такі історії, навіть не знаєш, до чого готуватися. А що вона подумала? Я прошу на екзамені роздягтися, що я від неї хочу, да? Да, вона відразу, я думаю, це так, ні, все, фейл. Якщо я не роздягнуся, одразу завалю екзамен. Супер, ми вже поговорили про те, що ви приїхали в Монреаль, і у вас був трохи такий культурний шок від французької мови. То він, да. І що вас найбільше шокує саме у квебекській французькій мові? Досі чи тоді? Можливо, тоді, може, на початку, а потім перейдемо в досі. На початку так, я не була готова до вимови. Я, в принципі, дивилася і відео, і чула там інтерв'ю. Це зовсім не те, що ти готовий почути тут. Вимова така, що в мене була сусідка Тре-Тре-Жанті, дуже така гарна жіночка, і вона пенсійного віку, вона дуже жадала спілкування. І вона виходить, каже «бонжур», а далі все. А далі я кажу, бонжурний, мадам, гарно. Я взагалі не розумію, це ультразвук був. І вона завжди, я на перший поверх, вона виходить спілкуватися, а я не можу розмовляти ніяк. Це було важкувато, да. Тобто вимова мене просто виключала на початку. Вони ковтають слова, вони... Ріжуть, роблять їх коротшими, да. І туди ще додають цю англійську вимову і все, закінчилося. Розуміння моє закінчується після бонжур. Мабуть, кожен з нас бачив відео в Інстаграмі, там, де звичайна французька, типу «Je suis bien», «Je bien», бла-бла-бла, да. І там всього залишається, коротше, і там декілька букв.
Якісь, можливо, є топ-3 слова, фрази в квебеці, які саме українці плутають або взагалі не розуміють їхнього значення? Ну, у мене більше всього питали за оце в кінці речення, коли додають це не три, воно одне, але воно спотикає більш за всіх. Оце ля або льо. Якщо не розбереш, що вони кажуть, ісі льо, qu'est-ce que tu veux, ісі льо. І оце ля, вони кажуть, що це за ля, чи це льо, чи що це за слово, як його перевести, як його написати, як його погуглити, незрозуміло. А це просто слово паразит, як оце ось, там. Воно нічого не означає. Це не про артикль? Ну, це взагалі, воно не перекладається ніяк. Ага. Це така крапка, вони в кінці його ставлять. В принципі, це як ля, воно десь прийшло зі слова ля, але вони його льо за счет того, що вони закруглюють, а воно не зрозуміло, яка там голосна. Тобто за це питали, і я кажу, не звертайте уваги. Це як крапка просто, не перекладайте ніяк. А можете якийсь приклад речення навести? Viens ici, ля. До чого це ля? Це viens ici, іди сюди, а ля тут не при чому. Просто, щоб закінчити свою думку. Це така типова фішка. Дивно. Ну, я не дуже багато спілкуюся. Якщо з ними варитися, ой, Да, треба спілкуватися, щоб набувати Тяна, цього послухайте на касі. Ось на касі стоїте в черзі, слухайте, воно літає ля. Угу. Або ще можна дивитися радіо. Чи там- Слухати радіо. Слухати радіо, да. Або дивитися якийсь підкаст. До речі, що дивує українців, коли кажуть «j'ai écouté le film», я слухав фільм. Я в кіно слухав фільм. Це я не розумію, що наче я отак робив, щоб не бачити. Да, але коли вони дивляться фільм, вони використовують дієслово «écouter». Не регар? Ну, québécois, ну. Ага, але правильно регар. Францез стандарт, да. Ага. Францез québécois, ну. Добре, я зрозуміла. До речі, якщо ви готуєте саме до іспиту ТЕФАК, і хочете не просто вижити на ньому, а вийти з посмішкою, з хорошими балами, з омріяним Б2, зверніть увагу на ТЕФАК Спринт. Це онлайн-курс від Людмили Шаблевської, який допоможе підготуватися швидко й без нудних лекцій. Тут все по суті, реальні приклади завдань, стратегії відповідей і фрази, які точно врятують вас на іспиті. Найкрутіше, ви не будете гортати підручники, плутатися в граматиці. Усе подано просто й практично. Потрібна лише теорія, обираєте базовий тариф. Хочете підтримку і зворотний зв'язок від вчителя, є варіанти з телеграм-чатом і навіть особистими консультаціями з Людмилою. Посилання в описі, будь ласка, переходьте, дивіться, ознайомтесь, тому що вже дуже багато моїх знайомих і особисто я навіть перевіряла цей курс і мені дуже сподобався і він зайшов. І, можливо, це буде ваш новий перший крок до омріяного Б2. Давайте поговоримо про мотивацію. У вас дуже багато студентів, через вас пройшли, вже здали цей іспит. Чи всі були замотивовані? Чи були такі, яким треба було піднімати самостійно цю мотивацію як вчитель і доводити до кінця? Ну, мені взагалі здається, що я мала би отримати другу освіту, якогось там коуча, тому що дуже, піднімати мотивацію треба завжди, навіть мотивованому, тому що він хоче здати, у нього є мотивація, але сьогодні у нього щось іде не так, і треба там, давай, ми зможемо, а іноді вона не піднімається, і в мене є такі, що люди залишають, і я не можу ніяких розкачати, так що від особистих якостей також багато залежить, я не маг, я не можу зробити все. І в такому випадку студенти самі відмовляються? Або вони... Ні, вони ніколи не кажуть, я лінива дубця, я не буду вчитися. Це важко сказати. Вони що роблять? Вони кажуть, я візьму паузу, за це время гарно буду вчити, ніхто не вчить. А потім я до вас позвоню, або там куплю ваш курс і гарно провчу. І потім немає. Є зараз. Да? Коли людина відкладає себе, вмовляє, що я потім цим займусь, не займаються. Мало хто повертається. Є такі, що повертаються додому, або міняють провінцію, або ще щось роблять. Буває. Я скажу про себе, перший вчитель, до якого я звернулася, це була місцева КБКУА. У мене був тоді ще рівень дуже початковий, але я була настільки замотивована, мені дуже хотілося почати вже цей іспит. Я собі не ставила ніяких рамків, ніяких дедлайнів, але мені хотілося. І от вона до мене ми ознайомчі спочатку провели лекцію разом, і вона до мене звертається, каже, ви знаєте, ви, мабуть, не потягнете, вам не треба.
таке враження в мене Французьку склалося. вчити не треба? Так, ми, мабуть, не потягнемо. Не можна такого казати нікому. Я взагалі в такому шоці, мене так неприємно стало. По-перше, що я сама її знайшла, сама до неї підійшла і попросила про допомогу. Кажу, у мене таке бажання, будь ласка, допоможіть. Мені здалося, що вона просто не захотіла зі мною. Ну, однак не треба вбивати Боротись. мотивацію. Це там їй таке місце в пеклі їй буде. Ну, не І можна. вона така, типу, дзвоніться до мене, коли вже будете готові. Звичайно, що я до неї не звернулася. Ну, у мене інша ситуація. Я люблю дуже працювати з дебютом. У мене на роботі на Францисіон це знають. І у мене, якщо там є студенти, там Індія, Китай або будь-яка країна, оце з нуля, я дуже люблю. Це таке чудо бачити, як вони ще не знали, нічого не вміли, тепер починають розмовляти, розуміють ці написи в магазинах, да, щось починають складати речення. Це такий кайф. Ну, певно, вона це не любить, да, тому вона таке сказала. Це дурниця, всі можуть. І я потім так до вас хотіла потрапити. Я підписалась, думаю, слідила десь приблизно 5-6 місяців. Ого, дякую. І я писала, думаю, там якийсь набір був новий. Я думаю, пишу. Каже, та ні, ще не ще, типу, треба мінімум А2. Я така, ну ладно, я ще повчусь. І нарешті я до вас попала на заняття індивідуальні. Я дуже щаслива, дуже рада взагалі. Це для мене честь. По-перше, тому що ви вчитель, який має результати зі студентами. Я бачу постійно ці історії. З дипломами, так? Да. І хочеться сказати, це мене мотивує. Справді, я думаю, вона змогла, значить я також маю. Діана, мені потрібен ваш диплом. Чекаю його і буду вивішувати. Я думаю, це треба робити. Це як один з етапів мотивації загалом всіх студентів. Вони бачать результати інших людей і хочуть так. Ну, до речі, хочу прокоментувати, тому що у людей у наших є така фішка, вони, значить, бачать диплом і кажуть, ну це, напевно, людина, яка все життя вчила французьку, вони знають, ну, щось таке, що я не можу. Тому я робила колись цей вебінар з дівчинкою, яка приїхала за 2 роки, працюючи на заводі, вивчила мову, не бачила той французький ніколи. Да? Тобто треба ще історії розповідати, що можуть всі, неважливо, коли ти почав і звідки ти приїхав. Можуть всі. Да. Я бачила цей вебінар з Ірою, і вона також для мене як приклад. Це індивідуальність, вона дуже класна, в неї своя фішка. Не всі так, я думаю, зможуть, тому люди що різні, люди різні, але це також мотивація, те, що створюєте ви зі своїми студентами, результати, і це класно, чесно, від щирої душі. Я хотіла це сказати особисто, і нарешті вже змогла. Так, як підтримати себе самостійно, коли все йде не так? Чекати натхнення від когось чи змушувати саму себе? Тут від людини залежить. Ну, людина мені, як правило, розказує, що із-за чого вона не може вивчити. І тоді, у мене остання розмова була з кимось, хтось у мене був такий жорсткий прокрастинатор, я не можу дойти, я вимию всю квартиру, я 15 кругів зроблю, але до французького не дойду. То в цьому випадку треба, як я з собою домовлялася, треба будильничок. Треба себе вмовляти, ось я 15 хвилин, я включаю будильник, і 15 хвилин я буду сидіти і вчити, поки не запікає. Нікуди не відвертаюся, ні кіця, ні дитина, нічого мене не відволікає. Є такий варіант. Є людина, яка у неї там земля вибита з-під ніг з якоїсь причини. Треба взяти паузу і декілька днів просто лягти і пролежати в печалі. Таке теж треба. Це залежить від людини і від ситуації. Дозволяємо собі пролежати в печалі. Треба до самого дна дійти. Ось мені погано, хай мені буде супер погано, я швидше вийду. Що ж я буду його тягти, то погано за собою. Класна порада. Як ми сказали, що професія вчителя – це типу як уже психолог. Угу. Хіба хочеш, мусиш. І мені здається, що іноді вам, от я по собі скажу, добре, я сиджу тільки по собі, я така, ні, в мене не виходить, все погано, я не можу, я себе не хвалю, а вам ще треба знаходити мотивацію, навіть якщо у вас там немає настрою, чи невдалий день, вам треба ще знайти мотивацію, підняти настрій своєму студенту, взагалі, і замотивувати його. Це дуже також важка клопотка. Ну, ми колись вчили в інституті, не знаю, хто там як вчився на педагогічному, я вчилася гарно, і ми знаємо, що будь-яку людину є за що похвалити. Бо у нас сьогодні годину каже якусь фігню, розказує, взагалі не туди, плаче, розстраюється, але вона сьогодні гарно зробила привітання, вона не допустила жодної помилки у першому абзаці. Да? Ну, хорошо, є за що похвалити, завжди можна знайти, вона така, ну хоч щось у мене вийшло. Да? Тобто мотивувати можна будь-кого. І можна знайти за що. Головне не брехати. Не треба придумувати, що ти чудова, а там не чудово. Знайти за що і це підкреслити.
А яка ваша особиста мотивація у викладанні? Було, що учень вас так надихнув, що хотілося кричати «Я живу і працюю заради цього»? Ну да, це коли я диплом бачу. Я ж бачу, що це диплом, це не просто взагалі диплом учнів, це мій диплом, це оцінка моєї роботи. Це не ваша оцінка, це моя оцінка. По-перше, по-друге, я розумію, що це ж який етап у людини. Це не просто він скаже, ну тепер я розмовляю французькою. Ні, він тепер наступний крок, еміграція, піар, громадянство. Я допомагаю таку річ робити людині. Ну хіба це не варто там найбільших зусиль, да, і великих крил за спиною? Поговоримо про українців. На жаль, так трапилося, що останні декілька років їх побільшало тут в Монреалі. Не знаю, комусь це класно. Ну комусь на жаль, а комусь і не на жаль, дійсно. Комусь на щастя. Угу. І якісь, можливо, найдивніші питання від українців з приводу індивідуальної консультації для підготовки ТИФАК. Да. Ну давайте так. Топ-2, які мене просто все можна запитати. Можна які будь-які дурні питання задавати. Там не знаю, а чи двері закривати в кімнаті, коли заходиш на екзамен. Це я все переживаю. Це нормально. Але топ просто ти сидиш і думаєш, я не знаю, що відповісти. Це в мене була сімейна пара колись. Вони разом хотіли займатися, бо то дешевше, да, чоловік і жінка, окей, без проблем, міні-групка. І ми про все домовилися, потім вони кажуть, а з ким нам дитину залишити? У нас дитина маленька, де нам дитину свою діти? Питання до вчителя. Враховуючи, що я працюю через Zoom, я взагалі не знаю, що вони від мене очікували, що їм там. Що я можу запропонувати в цьому випадку? Ребята, щось самі думайте. Тобто, питання, взагалі, без варіантів. І другий топчик, це розмовляють, а потім, а купити диплом можна? Ви знаєте, кому заплатити? Я говорю, товариші, не знаю. Да, якби знала, бо я би, напевно, не вам би сказала, а сказала би, що якомусь інстанції, що припиніть. Не можна в Канаді нічого купувати. Не треба цього робити. Такі питання ми не задаємо більше. Не треба. А як з приводу того, що, можливо, якісь питання в Дірект, тому що у вас є активна соціальна мережа в Інстаграм, де ви ознайомлюєте всіх зі своїми курсами, з викладанням, і, можливо, є якісь питання такі недоречні у Дірект, типу, можна за безплатно там щось зробити? Це не безплатно, це буде щодня така прелість. Да? Це навіть не дивно. Я розумію, що люди хочуть зекономити, не настільки, що взагалі все безплатно. Ні, найулюбленіше було, це взагалі теж мій топ, це людина на мене підписана, дивиться все на світі, а потім каже, ви вчитель взагалі якої мови? Я не знаю, де не написано, що я вчитель французької, воно скрізь написано, відео на французькій мові, все. А ви яку мову викладаєте взагалі? Я не розумію. Передивись ще раз мої відео, я не знаю. Да. Це теж такі питання є. Добрий вечір. Навіть не знаю, як реагувати. От у мене, топ, це питання, коли ти стоїш і думаєш, чи сміятися, чи плакати, чи що взагалі тобі казати. Да? Треба просто поважати працю кожного. Бажано, да. Не бажано, а треба. Тому що да. кожен працює заради свого блага, і зрозуміло, що зараз безкоштовно майже нічого не робиться. До речі, а я не згодна. До речі, в Квебеку можна знайти дуже багато речей безкоштовно. Для мене було дивно, коли францизаціон на початку був безкоштовний зі стипендією, коли тобі телефонують і кажуть, я хочу у вас, а у вас дорого. Я кажу, є францизаціон безкоштовний, якщо в мене дорого, да? А я хочу у вас, мені потрібні приватні уроки, але безкоштовно. Я кажу, приватні безкоштовно, це я правда не знаю, де знайти, чесно. Так, я не Була знаю. одна жіночка, яка хотіла приватні безкоштовно, це взагалі весело. Я не знаю, можливо, це така специфіка нашої нації. Я не хочу ображати українців. Я не знаю. Це особисте, це не українці. Я думаю, можливо, тому що ми всі іммігранти, я говорю за себе. Я також іммігрант, да. І з цими умовами КУАЕД багато де пишуть, що вивчення мови, є як безкоштовним по прибуттю, і, можливо, вони через це трохи плутаються. Треба знайти якесь пояснення. Хай буде так. Але коли ми звертаємось за приватною індивідуальним навчанням, то має точно бути якась винагорода. Треба думати просто про час людини. Да? Вона витрачатиме свій час, на вас там буде вихідні витрачати, щоб що. Ви отримуєте знання. Що отримує при цьому людина? Хоч що-небудь, да? Правда. А саме головне – передавати досвід, тому що ви передаєте досвід, те, що ви знаєте, те, що ви вже вивчили. І, до речі, те, що я знаю теж його за гроші. Наприклад, минулого року я пішла здавати екзамен ТИФАК сама для того, щоб подивитися, як він помінявся. І за мене ніхто не платив, я заплатила за всі частини, я здала його як студентка, я знаю всі його нюанси. Да? А чому це віддавати безкоштовно? Я ж за це платила. Тобто логічно продовжувати так і далі. До речі, ви ходили здавати, у вас було якесь хвилювання?
Ні, Нічого? але я бачила, як умирають студенти поруч, да, і мені є що сказати, як заспокоїти ті, хто туди йде. Прямо люди, ну от реально намагалися вмерти прямо біля мене. Ну тому що там, типу, я була серед студентів, да. І Ага. одна дівчинка сказала: живе мурір, я помру прямо зараз. Боже, це ж наскільки важко. Ну, мабуть, більше як емоційно більше важко. Ну, ми Психологічно. самі себе доводимо до того. Там страшного реально нічого немає, але ж накрутити себе, це ж святе діло. В принципі, всі екзаменатори, вони навпаки готові допомогти, готові, вони відкриті, їм немає типу сенсу завалити Бо студента. взагалі ні. Тут так не працює. Більш за те, екзамен ТФАК, він записується, да? Наша розмова записується на аудіо, і якщо екзаменатор робить щось негарне, це все легко підняти і сказати: а що ти робив, чому ти заважав? Він може втратити свою роботу, він може бути оштрафований, він це чудово розуміє. Нічого поганого він точно не робить. Людмила, ще таке до вас цікаве питання актуальне. Чи можливо вижити в Квебеці, самому Монреалі, без французької мови? Всі кажуть, що можна обійтися, можна жити. Тут навіть дехто живе роками, десятиліттями без французької. Ну, можна, звичайно, да все можна. Можна взагалі не розмовляти ніякою мовою і вижити. Але у нас у іммігрантів дуже багато стресу завжди. Навіть якщо ми приїхали з купою грошей, купили будинок, у нас все окей, ми знайшли роботу. Стресу буде. У кожного іммігранта стресу повно. Навіщо його збільшувати? Навіщо собі додавати зайвого стресу? У мене колись були студенти-азіати, які теж казали: нафіга мені ця французька мова, що це, в що мене батьки заставляють? А потім ти йдеш в метро, наприклад, метро зламалося, і у нас ніхто не буде оголошувати ні англійською, ні українською. І ти сидиш і думаєш: так, а коли я поїду, і чи взагалі я виїду, чи може вже сказали, що треба тікати, бо вогонь, чи що? Ну, тобто, я не знаю, тут можна виживати без мови. Ти маєш дитину, тобі прийшло щось зі школи, якесь письмо, да, таке красиве, да? Що тобі на нього відповідати? Тобі бігти гроші здавати, чи що робити? Да? В тебе сусід, ти щось зробив, тече з твого даху на сусіда, він прийшов, лається, маше руками. Ну як ти будеш жити в країні, де розмовляють французькою, без мови? Погано будеш жити. Можна, але Це важко. правда. Навіть коли звертаєшся в government, як сказати українською, Державну установу. державна установа, да. То вони зазвичай розмовляють тільки французькою. Ну, прийнятий закон зараз, що людина, яка проживає більше 6 місяців у Квебеку, повинна знати мову. То вже друге питання, що людина не може на французький потрапити за 6 місяців. То вже інша сторона медалі. Але так, вони не мають права, тому що їх звільнять, якщо вони перейдуть на іншу мову. Тому да, не треба собі ускладнювати життя. Вивчити Краще тому. говорити ламаною мовою, і вони навпаки більше це Вони цінують. все розуміють, да. Мгм. Махати руками, да, казати щось французькою, тим більше, що квебекська – це мікс англійської і французької. Да, тому. А як підштовхнути себе, щоб саме почати говорити? Тому що люди є деякі, розуміють, вони класно розуміють і все, але от їм дуже важко почати говорити саме, відкрити рот і почати... Ну, до мене треба прийти. Да, у мене дуже багато, до речі, було українців. Після останнього вебінару до мене приходили жіночки, які я не можу. І потім, коли людина бачить, що, по-перше, вона може, по-друге, похвалити, щоб вона бачила, що вона може. Дійсно, оце у тебе ось це вийшло. Я тебе зрозуміла, і там тебе зрозуміють. Це надихає, треба підтримка. Звичайно, людина губиться, але з підтримкою все окей. Супер, класно. Ще є таке цікаве актуальне питання. Чи потрібна французька для всіх програм імміграції в Квебеку? Тому що деякі кажуть, що, наприклад, для гуманітарної програми французька не потрібна. Я знаю, ви не імміграційний консультант, але, можливо, студенти говорили, можливо, мають якісь... Ну, напевно, є логіка в тому, що якщо людина по програмі возз'єднання сім'ї йде, да, і там розраховано, що людина може бути і 80-річною, да, і так далі, то там не треба знати мову, там немає вимог, тому що бабуся не вивчить ту мову, вже доєднайте її до сім'ї, хай буде. Да, ось якщо ви возз'єднуєтесь, може це і не треба, але знову ж таки, якщо ви будете далі жити, шукати роботу, раджу вчити. Ось, а з гуманітарної програми треба. І яка тут логіка? Ну, це не моя думка, думка консультанта, бо я брала з нею вебінар. І покращить ваше досьє. Що людина, коли в КБК, вони, коли приймають рішення по досьє, вони думають так само, як вони думають в своєму житті. Чи гарно виглядає ця сім'я? Чи можна її сюди брати? Чи вона тут інтегрується в цілому? Все окей, все чудово, всі бумажки тут, а як вона буде виживати без мови? Тобто ваше досьє виглядає погано без підтвердження вашої мови. Це просто її покращує будь-який рівень. Якщо немає вимог в програмі, здайте на низький рівень, але щось покладіть, що ви її хоча б почали вчити. Я думаю, що вже, в принципі, для людини, яка замотивована, яка хоче тут жити, залишитись і саме в Квебеку, то вже треба робити якісь кроки наперед
і вже почати вчити цю мову, навіть якщо ви працюєте англійською, навіть якщо у вас весь соціум англійською розмовляє, все одно Ну, потрібно. та ж легко вчити. Мова ж вона ж скрізь. Ти ходиш в магазин, будь ласка, читай все там, петрушка, перець французькою, потихеньку воно буде прилипати до тебе. Просто все читати на дворі. І можна вже починати ще вчора. Це правда. І навіть я помічаю по собі, коли я тільки приїхала, я не знала французьку взагалі. Взагалі. Бонжур тільки і оревуар. Це все. Вже непогано. Навіть не знала, що таке саваб'єн, не знала. І коли я сіла в метро, і мені так дико було, вони говорять, все пояснюють французькою, а я не розумію. А я бачу, люди виходять на зупинці, я така, а що робити? А що мені сталося? робити? Да. Ну, Що ось. сталося? Чи у нас тут А якщо щось важливе, а якщо там дійсно там пожежа або ще щось, краще знати. Ну, звичайно, всі бігтимуть, і ти побіжиш, але краще знати, куди бігти, да, а куди не бігти. Вони також скажуть, cette direction c'est correct, cette direction non. Краще розуміти. Що робити, якщо нерви здають за хвилину до іспиту, і, наприклад, я така кажу, все, ні, в мене завтра іспит, я нікуди не йду, я переношу. Ні, ну, по-перше, йти. Да? По-перше, не переносити йти, тому що там не надихаєшся, да, перед смертю. А по-друге, ну, я б, напевно, по-перше, не слухати нікого, коли чекаєш екзамену, тому що іноді перед екзаменом люди починають обмінюватися якимись порадами і збивати налаштування мого студента. Тому сидіти ось так, нікого не слухати. З чим прийшов, з тим і заходити. Ну, а по-друге, уявити, ну, хорошо, найгірше. От я зараз заходжу в кімнату, і екзаменатор мені що зараз зробить? Буде сміятися, тикать пальцями, стукне по... Ну, що буде? Ну, не буде нічого. Да? Заходь, повітайся і розмовляй так, як ти розмовляв зі мною півроку, да, готувався. Можливо, через те, що це нова людина і дуже важко деяким просто відкриватися перед Ну, не треба відкриватися. Ти видаєш матеріал, який ти носиш уже півроку в себе в роті. Все, не треба там серце своє нікому відкривати, то не лікар. Ну, в принципі, все відбувається дуже швидко, це максимум 15-20 хвилин. По-перше, швидко. Якщо ми здаємо якусь частину. Да, по-перше, швидко, по-друге, що екзаменатор це робить все те саме, що студент робить зі мною. Тобто нічого нового не з'явиться, буде все те саме. Тобто ти вже це 100 раз проходив зі мною, буде 101-й. Іди просто і зроби це. Таке насущне питання для деяких. Можна перездавати іспит? І скільки разів? Безкінечно. Факт можна перездавати до посиніння. У мене був студент з Китаю, який із-за того у нього було вади мовлення, і він перездавав 8 разів. Він дуже погано розмовляв, і мало того, що він з китайського на французький, це вже вимова, плюс у нього там щось було, я вже не пам'ятаю, але щось важкувато. Його просто не могли розібрати, що він каже. Він, коли мені диплом свій приніс, я не знала, до якої стелі стрибати, тому що думала, що я буду з ним до пенсії здавати. На Б2? На Б2 він здав. Він дуже, ми артикулювали, я не логопед, але ми кажу, давай чіткіше, бо ти його ніколи не здаси. Тобто лімітів нема, будь ласка, здавайте скільки хочете. Таке, можливо, особисте питання від мене. Як вас знаходять студенти? Більше через соцмережі чи хтось комусь когось порадив? А тут по національностях іде. Да? Значить, українці – це Інстаграм, латиноси, у них є ком'юніті, вони мене передають одне одному через ком'юніті, вони там тільки так діляться, і не можна давати рекламу, вони ніде і не дивляться, тільки в групах для латиносів. Азіати – це добу шальорей, це тільки якщо я на собі перевірив і порадив. Ніколи ти туди в те ком'юніті не зайдеш з двору. Нічого собі, яка спасибі. Там закрите просто, і у них свій ресурс, у них Вічат, на якому я сижу, на тому Вічаті. Там у них немає в Інстаграмі, Телеграмі, їх ніде нема, тільки Вічат, я там сижу, і вони мене знають. А хто більш замотивований? Кажуть, що ну це так, чисто для місцевих в Квебеці. Кажуть, що китайці вони більш замотивовані. Вони такі, от будуть зубрить, їм дуже треба, вони більш трудолюбиві такі, люблять навчатись, це правда? Я капець, їх люблю, да. Вони дуже класні. У мене, до речі, мотивація для решти студентів. Ніколи жоден китаєць мені не сказав, що мені не дається мова, просто французька, от інше дається, там нема не моє і не дається. Там є, у мене є мета, я пішов, все. Вони все вчать, у них, до речі, велика повага до вчителя. Вони, нема такого, щоб вони сперечалися, казали мені, що ось так не треба казати, я чув, що треба ось так казати. Тобто ти прийшов до вчителя, ти дав гроші, ти кожне слово з нього береш. Повага велика, працьовитість велика. Ну, якби я могла, в мене колись був рік, коли повністю були одні китайці вдома, то мене ходили ось так потоком. Потім ковід закрив мені цю дворину, тому що китайці вдома це було небезпечно. Ось, і я би до них повернулася з радістю. Ну, круті, вони круті. Можливо, є якісь нації, яким дуже легко дається французька мова. Наприклад,
іспаномовні. Угу. Ну як, там є інша сторона, да? Вони гарно розуміють і можуть розмовляти, і за цього вони швидко лінуються і не дотягують. У мене, до речі, дуже було багато з Куба, Мексика, Венесуела, Перу, дуже багато було студентів, і з ними на початку легко, класно ми починаємо, а потім вони не добирають до Б2, тому що я не так проспрягав дієслово, та нічого, ти ж мене зрозумів, я там перекрутив слово, все ж нормально. Зі мною нормально, я зрозуміла, екзаменатор за це різав, з ними зачищати мову важко, вони такі трошки сипаграф, нічого страшного. Тому дається легко, але дошліфувати важкувато їх. Угу, я зрозуміла. Поділіться, будь ласка, з нами своїми ідеями, щоб навіть найлінивіші захотіли вивчити французьку мову. Коли в мене починається оце «я не можу, я не вивчу» і так далі, я починаю питати: ти хочеш з канадським паспортом в аеропорту проходити поза чергою? Ух ти, оце мотивація. Коли кажуть, з літака сходиш, кажуть Канада, United States, сюди, будь ласка, шановні кохані, а решта буде на перевірочку. Так якось воно так гріє. Для цього маленький крок, вивчи просто французьку, і все в тебе буде добре. Я сподіваюся, що ми вас сьогодні дуже замотивували на вивчення французької мови. Дякуємо всім, хто нас слухав, хто нас дивився сьогодні. Якщо сміялись, ставте лайк. Якщо плакали від страху перед іспитом, тим паче ставте лайк. Підписуйтесь, діліться цим подкастом з усіма, хто зараз проживає в Квебеці, навіть в самій Канаді. І нехай ваш французький буде кращим за каву вранці. І, звісно, отримайте омріяний Б2 для вашої імміграції.